Розлучення зі скандалом. Мешканці столичної багатоповерхівки хочуть піти від компанії, що керує будинком. Її нав'язав забудовник, люди платили гроші, проте до енергетиків доходило не все. Нині взагалі в будинку за борги вимкнули ліфти і погрожують зовсім вимкнути електрику. Там побував Дмитро Литвиненко. Величезний будинок на 1000 квартир, хороший район, новобудова, активні мешканці, які хочуть розлучитися з компанією, що керує їхнім будинком. Вона була нав'язана застройщикам, було вибору, у нас другого не було. Із 1 січня тут буде ОСББ, хочуть самостійно керувати своїм майном. 75% мешканців підтримали ідею. Головний аргумент – ЖЕК завів будинок у мільйонні борги. Мешканці випадково дізналися про те, що у нашої обслуговуючої організації борг перед ДТЕК «Київські електромережі» більше, ніж 1,5 мільйона гривень. Як дізналися? Тому що ця організація прийшла відключати по одному ліфту в кожному під'їзді. Вони платили комір на керівній компанії. З тих грошей вона мала сплачувати енергетикам за світло в під'їздах та енергію для ліфтів. Большая часть жильцов платит за коммуналку вовремя. Мы предполагаем, что они не переводят собранные средства, как положено подрядным организациям. Через борги за электрику в каждом подъезде ныне працює лише один лифт. Має бути 3, 26 поверхів, багато людей, здебільшого молоді родини, купа дитячих візків. Утром, вечером, час пік. Буває таке, що ми по 20 хвилин чекаємо ліфта. Вранці садочок, школа, робота. Дуже важко. Після відімкнень та рішення робити ОСББ, керівна компанія ще й в атаку пішла. З вересня комірне підняли. Вони заднім числом в сентябрі підняли тариф більше, ніж вдвоє. Звісно, це підняття не обосновано. Люди кажуть, де гарантія, що нові збільшені тарифи підуть за енергію та вивезення сміття ще й перед розлученням. Ідуть розпитати в ЖЕК. Є хто-небудь в ЖЕКі в робоче час? Є! А ви хто? Давайте знайомитись. Я бухгалтер. Бухгалтер, а ви тоді знаєте по боргах, знаєте, звідки ти, які зараз фактично... Ні, я зараз не можу відповідати на цей питання, тому що... Главного бухгалтера нет, а я вообще-то экономист. Це директор керівної компанії погодився на зустріч пояснити, що за борги і хто має їх повертати. Для початку, каже, винні енергетикам, бо мешканці платили замало. Тариф, який був 5,70, не покривав затрати. Була і наша ошибка, що треба було раніше це пересмотрети і почати піднімати тариф. Стосовно ОСББ, він не проти, хай йдуть. Але ОСББ має на себе борг узяти і розрахуватися за світло. У компанії ДТЕК «Київські електромережі» кажуть, мають право вимкнути ліфти і світло в під'їздах. Є борг. Розбиратися, чий він, як утворився, чи переводив ЖЕК те, що збирав у мешканців, на їхній клопіт. Підкреслюю, що у нас є мирова угода, яка укладена з графіком погашення заборгованості. В вересні місяці він сплатив, в жовтні місяці він не сплатив нічого, тому ми відповідно до законодавства попередили і почали обмеження. Директор керівної компанії каже, щоб проблему вирішити, мешканці будинку мають забути старе та знову їм повірити, чемно сплачувати за новими підвищеними тарифами, хоча б півроку, тоді все буде добре. Якщо це буде йти системно, без задержок ежемесячно, всі боргові зобов'язання перед подрядними, називаємо їх так, організаціями, можна вирівняти і дім може далі существувати, жити. Тим часом у будинку, де й так лишився один робочий ліфт, і далі викручують руки, аби люди швидше виплатили на свій борг. Постійно нас попереджають, погрожують, що виключать і третій ліфт. Для нас це катастрофа. 26 поверхів, дуже важко, дітки. Дмитро Литвиненко, Максим Костенко, програма «Вікна», СТБ.